Батьки і підлітки знайти спільну мову реально. Це вже давно довели працівники Смілянського центру соцслужб. Їх тренінги пройшли вже десятки родин, і результат завжди був позитивним. Тоді це була всім відома програма 15. Зараз вона була покладена в основу нового курсу, бо виклики часу змінились. Нам у місті треба було щось новеньке для сімей, саме по емоційній підтримці сімей, розвитку дитини, тому що школи і садочки тимчасово призупинили свою роботу, а сім'ям потрібна була підтримка і емоційна стабільність. Тому нам запропонували в місті вести таку стабілізаційну програму з емоційної підтримки сімей. Да? І ми набрали таку групу батьків, це було 15 учасників мам, і група хлопчиків, і група дівчатків. Це така ж сама програма, яка побудована на взаємостосунках у сім'ї, на підлітковий вік, розуміння батьками, що відбувається у цей період із дітьми, як говорити з дітьми в цей період, що можна говорити, що не можна, на що варто звернути увагу, на що не варто звертати увагу, а просто щоб воно пройшло мимо і згладити ці непорозуміння, які виникають. Результатів дійсно було досягнуто. Вже під час випускного між дітьми та батьками не було бар'єру. Вони на рівних в одній компанії, обіймаються, обмінюються подарунками, шуткують. Особливістю проведення саме цього циклу тренінгів було те, що запросили до участі не лише смілян, а й родини, що тимчасово знайшли прихисток у нашому місті. На заняття у нас було присутніх більше 6 сімей, да, з дітьми, які приїхали у наше місто. І головна мета була цієї програми – адаптувати і підтримати людей, тому що ми знаємо, що вони пережили складні часи, і їм потрібна була ця підтримка. По закінченню програми жінки із задоволенням і емоційним піднесенням розповідали, як їм стало набагато легше. Да? І це є великим нашим досягненням і показником дії цієї програми у нас у місті. Теми у нас були різні. Це і вікова періодизація розвитку дитини, і емоційний стан. Дуже багато часу ми приділяли заняттям розпізнавання стресу і емоційної підтримки, бо незважаючи, чи це місцевий житель, чи це внутрішньо переміщена особа, всі однаково зазнають зараз стресових ситуацій в зв'язку із війною в країні. І кожному потрібна була ця підтримка. Вчилися працювати з гнівом, приборкувати гнів, розпізнавати його і не передавати цей гнів у свою сім'ю, а на свою дитину, на свою родину. І, звичайно, говорили про любов, про прояви любові, тому що важливо зараз у час війни продовжувати, да, нести оцю любов один до одного в сім'ї. Підтримка, любов, внутрішня рівновага – це потрібно нині усім. Але не всі знають, як і де знайти ці емоції. Тим, хто погодився 15 вечорів приділити заняттям із тренерами, жалкувати не прийшлось. Тепер не хочуть розставатися. Ой, враження тільки позитивні. Запам'ятайся, напевно, кожен день, кожна вправа, кожен рух, що ми тут виконували. Все настільки позитивно, атмосфера дуже доброзичлива. Дякуючи тренерам нашим, Ользі та Наталі, просто чудово все було на одному диханні. І спочатку я, коли йшла, думала, 3 години, це так довго, що ми будемо робити? Цілих на 3 години зустріч. Потім, коли перша зустріч пройшла, їх було мало. Хотілося ще більше, більше і більше продовжувати. І дуже було сумно, коли нас відправили на перерву, на канікули такі вимушені. І знову, коли все почалося заново, просто чудові були такі теплі, приємні почуття, якби додому повернулася. По завершенню тренінгових занять не лише мами і діти знайшли спільну мову. Хоча хто має підлітка, знає, що це величезне досягнення і щастя. Деякі родини знайшли і більш глобальні відповіді, прийняли доленосні рішення. Дуже цікавою, як на мене, була тема про власну гідність, усвідомлення власної гідності, власних кордонів, вміння казати ні. Ця тема зайшла мамам дуже класно. А наступна тема була, як приймати рішення. І от саме після гідності і навчення алгоритму прийняття рішень, життя кількох наших сімей, які приїхали в наше місто, дуже змінилося, якісно змінилося. Люди не просто
жили і перечікували. Mm-hmm. Вони прийняли ключові рішення, де вони будуть жити, як вони будуть жити, де вони будуть працювати. Частина із них пішла на роботу, частина на довготривалий період придбала житло або взяла в оренду. І, знаєте, вони почали відчувати себе частиною нашого міста. І це було дуже важливо. Жінки, що полишили свої домівки, тут знайшли для себе можливість поспілкуватись. Чуже місто стало ріднішим. Нові знайомства, щирі розмови і відчуття. Життя продовжується. Тетяна з Маріуполя відвідувала паралельно одразу декілька тренінгових програм від Центру соцслужб. Коли я прийшла на друге заняття разом зі своїм сином, я була у захваті. Мені все сподобалося, сподобалася атмосфера, сподобався рівень, сподобалося те, як надавали матеріал, рефлексія, те, як взагалі проводилось ці заняття, і у кінці заняття, якби ти не почувався до, після заняття було враження таке, що ти пахаєш на крилах. Сумки налагодилися. І з дитиною, тому що ось цей перехідний такий період старшої дитини 13 років був дуже складний. У мене була мета, щоб почати його розуміти на його мові. Син Тетяни Коля щиро зізнався, що теж із радістю відвідував всі заняття. У Колі однолітків йому було комфортно і пізнавально. Програма 15 – це дуже інтересна програма, тому що в неї ми розмовляємо про наші стреси, проблеми, про наші якості, про наше життя взагалі. Можливо, у вас була якась улюблена тема? Моя улюблена тема – це, напевно, про любов, коли ми розмовляли про любов. Ви із нашого міста чи, можливо, ви з інших міст? Я приїхав з Маріуполя, приїхав сюди з 18-го. Квітня. Як і будь-які родини з підлітками, учасники тренінгу розпочинали з приблизно однакових стартових позицій. Батьки не розуміють реакції дітей та ті чи інші явища і події. Підліткам здається, що з батьками вони говорять на різних мовах, тож краще і не спілкуватись. Але в результаті щиро визнають всі проблеми і знають, як долати труднощі у стосунках. Спочатку, коли ми говорили про емоції з мамами, вони говорили, що підлітки не реагують. Вони не розуміють, що таке війна, для них це якось не поза їхньою увагу, і вони все рівно концентровані на своїх якихось власних справах. Але насправді зворотній зв'язок показав, що найпотрібніша, мабуть, ця програма була саме для підлітків, тому що їхній емоційний інтелект був дуже збуджений, дуже збуджена нервова система, і поговорити про ті емоції, які вони відчувають вдома, вони не могли через те, що якась була недовіра, ситуація, скажімо так, не є природньою і незвичною в наших умовах мирного життя в Україні. Тому можливість виговоритися в компанії однолітків, в компанії тих дітей і людей, які тебе підтримують і розуміють, вона дала колосальний ріст їхньому розвитку їхнього потенціалу. Вони після проведення кількох занять з емоційної регуляції, з технік відновлень, вони почали краще вчитися, навіть усвідомлення необхідності навчання, це теж дало величезний поштовх. Це така програма дуже цінна. Ми сподіваємося, що вона пройде апробацію в нашому місті і піде далі ширитися, множитися в Україні, тому що цінність її безперечна. Ті, хто вже пройшли тренінговий курс на основі програми 15, оцінили його цінність та результативність. Фотографуючись із символічним тортиком, вже ведуть себе всі як одна родина. Звичайно, труднощі у їх житті і стосунках будуть, але вони точно знають, як їх долати.